я не жадібний, я домовитий. Саме такий девіз наших малюків у дошкільному віці. Але якщо ви мрієте про те, що дитина до 3 років із задоволенням поділиться з вами власним будь-чим, ви помиляєтесь. Психологи говорять, що жадібність до 3 років – це норма. До 3 років майже дитину ми не можемо примушувати ділитися іграшками, бо вона ні в коєму разі не поділиться, бо вона собственник і розуміє, що це тільки її, тільки після 3 років ми можемо цьому вчити. А ось далі все залежить від ваших вчинків та стосунків з дитиною. Дитина 3 років вже починає розуміти, що потрібно налагоджувати стосунки з іншими дітьми, поступатися та ділитися. Тому в цей час вона не дуже хоче це робити, але батькам потрібно їй допомагати. Із спостережень фахівців стало відомо, що більш жадними бувають менші діти в сім'ї. Більш такі жадібні найменші, мабуть, діти. Вони такі собственні, яким приділяють батьки вже більше уваги, тому вони такі жадібні і не хочуть ділитися. А якщо ви бачите, що на вашого малюка нападають приступи жадоби, розробіть план виховних дій. По-перше, треба розповісти дитині, що відчуває та дитина, з якою не хочуть ділитися. Також треба вчити поступатися і обмінюватися іграшками. Також батькам треба власним прикладом показувати, що треба бути доброзичливими і щедрими до інших людей. І ні в коєму разі не можна батькам називати дитину жаднюгою, бо це негативно впливає на її розвиток і вона починає почувати себе так і не ділиться з дітьми. Проводьте так звану профілактику жадібності, використовуючи творчі завдання. Зробити для когось приємну відкритку, якийсь сюрприз і подарувати, поділитися. Тобто, щоб та людина відчула, що їй приємно, і дитина теж відчує, що вона поділилася. А також батьки повинні обов'язково радіти цьому успіху, що дитина поділилася, і похвалити її. Але бувають випадки, коли навіть не жадібна дитина ні за що не поділиться. Ні в коєму разі не можна заставляти дитину ділитися іграшкою, якщо ви тільки її купили або подарували, і якщо вона сама ще її не награлася. І ніколи не сваріть та не обзивайте малюка жадобою. Та взагалі, хто знає, можливо, заощадливим бути краще, ніж щедрим.